19 у Києві, 20 у Криму. Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». Підбиваємо підсумки 18 грудня. В студії Софія Бляєва. Мої вітання. День у Криму. Окупанти судять рекордну кількість кримських татар – понад 80. Небувалу кількість судів над кримськими татарами у Києві називають реакцією на завтрашнє голосування резолюції щодо Криму на Генасамблеї ООН. Один в реанімації, стан іншого у СІЗО погіршується. Як почувають себе фігуранти сфабрикованої справи про вимагання у Криму? Негода вирує в Україні. У Києві – хурделиця, на Закарпатті – паводок, у Криму – зливи. Судний день у Криму. У різних містах та районах півострову одночасно проходять понад 80 судів. Усім учасникам одиночних пікетів, які вийшли на протест 14 жовтня, інкримінують порушення встановленого порядку проведення масових заходів. Кільком десяткам кримських татар присудили штрафи від 10 до 15 тисяч рублів. Інші ще чекають вироків. Докладніше розкаже Ельвіна Саїдбулаєва. Сімферополь, Білогір, Джанкой, Судак, Кіровська, Красногвардійська. У різних містах анексованого півострова одночасно почалися суди щодо учасників одиночних пікетів, які 14 жовтня вийшли проти свавілля силовиків Криму. Аби підтримати тих, хто вийшов відкрито висловити незгоду з дієм окупаційної влади, до суддів прийшли кримські татари, влаштували дуа молебень. Наш народ не терористи. Саме за ті слова окупанти організували масове судилище. В анексованому Криму проходять понад 80 засідань. Усе відбувалося майже за однаковим сценарієм. Суди тривали не більше 20 хвилин. На ознайомлення з матеріалами справ, які здебільшого налічували понад сотні сторінок, судді давали не більше 15 хвилин. Всі доводи захисту судді відхиляли. Этот судья сказал 10 тысяч штрафа и убежал. Адвокат говорит, подождите, мы еще не закончили. Он выскочил, как ребенок, убежал и сказал, что вот 20 числа я должен получить это решение. Судья говорит, под видом того, что в целях, говорит, смягчающих обстоятельств, штраф 10 тысяч. Да, то есть предыдущие до меня люди получили тоже по 10 тысяч, не имея несовершеннолетних детей. Мне влепили как бы тот же самый штраф. І у мене вопрос, да, в чому здесь смягчаюче обстоятельство? Вироки визначені заздалегідь, запевняють активісти з містечка Совєтського. Люди кажуть, і не сподівалися на законність проросійських судів. Запевняють, одиночні пікети не порушували жодного закону, тому штрафи у так званій справі пікетувальників незаконні. Між засіданнями було в розписанні по 15 хвилин, що говорить о том, що рішення були готові заранее, вони були шаблонними. Поэтому то, что собрался здесь народ, то, что такое количество гражданских защитников появилось у нас, говорит о том, что мы уже победили, мы уже выиграли этот суд. Підтримати незаконно засуджених прийшли чимало кримських татар з собою, принеси солодощі та гарячий чай. Вони закликають у цю громаду об'єднатися, виходити з дому і не боятися покарань від влади. Запевняють, і надалі будуть відстоювати свої права на свободу думки та висловлювання. Всегда наш народ будет рожать, всегда в нашем народе будут появляться мужчины, которые будут вставать и говорить свое мнение. Нас нужно принять такими, перевоспитать нас не получится. Мы не готовы менять свое мнение, мы не готовы падать на колени, мы не готовы изменять нашим традициям, не готовы оставлять наших стариков. Саехала джимат, поверьте! Что если это сегодня произошло с нами, вы не думайте, что они пожалеют вас. Только в единстве будет наша, как говорится, сила. И если мы вот так вот станем прятаться по домам и думать, что меня это не зацепит, поверьте, в 44-м году они выслали всех. В вагоне ехали все. Кримські правозахисники впевнені, така масова судова атака добре організована окупантами. Ситуацію створюють насамперед для того, щоб залякати людей. Власть злоупотребляє своїм правом, і не правом, а обманчивым, скажем так, правом считать, не давать права людям высказывать свое мнение, думать иначе, чем того хочет власть и так далее.
Окупаційні судді присуджують штрафи від 10 до 15 тисяч рублів. Не відходячи від суду, люди почали збирати гроші на погашення штрафів. Ельвіна Сідбулаєва, Крим, Заман, АТР. Цілеспрямовані дії Росії перед завтрашнім голосуванням в ООН резолюції щодо прав людини у Криму. Так у Міністерстві закордонних справ України прокоментували масові суди над кримськими татарами на півострові. Безперечно, ми категорично засуджуємо ці судилища в окупованому Криму і розглядаємо їх як цілеспрямовані дії Росії напередодні голосування завтра в Генеральній асамблеї ООН резолюції щодо прав людини в Криму. Сьогоднішні дії Росії в Криму – нахабна спроба вичавити кримських татар з їхньої батьківщини. Вважає голова Меджлісу Рефат Чубаров, каже, тиск посприяв ще більшій згуртованості кримських татар і бажання протистояти окупанту. Як наслідок, люди обговорюють в Криму можливості ще більш масових виступів у вигляді одноосібних таких пікетів протесту. Отже, люди не зламуються і вони повні почуття гідності. Окупаційний центральний райсуд Сімферополя допитав двох фігурантів так званої справи 26 лютого – Алі Асанова і Мустафу Дегерменджі. Нині вони під домашнім арештом. Алі Асанов розповів, слідчі таємно вивозили його на зустріч з підконтрольним Кремлю муфтієм Емірали Аблаєва. Той протягом декількох годин умовляв його дати свідчення проти заступника голови Меджлісу Ахтема Чийгоза. Алі Асанов відмовився. Фігуранти з фабрикованої справи звинувачують в участі у масових заворушеннях під час мітингу за цілісність України під стінами кримського парламенту 26 лютого 2014 року. Усі фігуранти справи свідчили, що на мітинг прийшли добровільно, дізналися про нього з соціальних мереж. Алі Асанов в своїх показаннях сказав, що слідчі комітети їх вивозили. Він зустрічався з муфтієм Емірали Аблаєвим, який просив його признати вину. Сказать, что им руководил Меджлис, непосредственно Ахтем Чийгоз, сказал, что он не может говорить то, что он не делал, тем более он Ахтем Чийгоза вообще лично не знаком и никакой связи у него не было на тот момент. Мустафа Дегерменджи, был у него один бытовой конфликт на почве личной неприязни. Органы предварительного следствия его задержали, ему сказали, что якобы был этот человек по фамилии Ивкин. Но, однако, этого Ивкина он никогда не видел, очные ставки с ним не проводились. В Верховном суде его также не было, и здесь его не было, поэтому он не знает даже, как он выглядит. Окупаційний суд у Сімферополі пом'якшив вирок журналісту Миколі Семені. Тепер йому не можна займатися публічною діяльністю 2 роки, а не 3, як було раніше. Вирок з приводу позбавлення волі на термін 2,5 роки умовно залишили у силі. Через це рішення адвокати готують позов до Європейського суду з прав людини. Справу проти Миколи Семени окупанти порушили торік у квітні через статтю, у якій нібито містилися заклики до порушення територіальної цілісності Росії. Семена свою провину заперечує і запевняє, в своїх матеріалах він лише реалізовував право на вільне вираження думки. Якщо Росія все ж вважає себе європейською країною, якщо вона вважає, що її законодавство має бути в порядку, якщо вона вважає, що участь в Європарламенті накладає на неї якісь обов'язки, в тому числі відносно переслідування і відносно об'єму прав громадян на свободу слова, значить, на свободу мнення і так далі, так судова система повинна би вважатися з таким документом, як резолюція Європарламенту. Ну, як видимо, цього не случилось. Донька кримського бранця Бакіра Дегерменджі поширила лист батька, який він написав у СІЗО. Він хотів зачитати його на засідання суду 6 грудня, тоді йому стало зле. Він дихав через кисневу маску і не зміг цього зробити.
На 8 сторінках рукописного тексту Бекір Дегерманджі описує історію свого знайомства з ветераном національного руху Віджія Кашка та обставини, за яких він вирішив допомогти їй повернути гроші, вкрадені громадянином Туреччини Юсуфом Айтаном. З боку людяності та моралі, я думаю, люди зрозуміють, що моєї вини, вини моїх знайомих немає, оскільки жодних погроз ми цьому негіднику не пред'являли. Єдине, ми його попросили швидше розібратися з цією проблемою, а він нас, не знаю з яких таких міркувань і з чиєї підказки, виставив якимись бувалими злодіями з 90-х. Це виходить, четверо старих погрозами та шантажем з корисними цілями вимагали в нього гроші. Нісенітниця. Ми всі хотіли, щоб вся ця історія закінчилась добре. Бекіра Дегерменджі затримали 23 листопада в Сімферополі. Йому та ще трьом активістам національного руху кримських татар закидають вимагання грошей у громадянина Туреччини Юсуфа Айтана. Бекір Дегерменджі нині знаходиться у реанімації. Дихає через штучний апарат вентиляції легенів. Його охороняють троє російських силовиків. Про це повідомив адвокат Дегерменджі Едем Самедляєв. Тим часом адвокат іншого фігуранта цієї ж справи Асана Чапуха повідомив, що стан його здоров'я, підзахисного погіршується, а в медичну частину його ще не перевели. Екс-депутатів Верховної Ради Криму оголошено у розшук. Їм інкримінують державну зраду. Про це повідомили в прокуратурі Криму. Там зазначили, що під час розслідування кримінальних проваджень слідчі отримали докази того, що в березні 14-го ці депутати сприяли анексії Криму. Зокрема, своїм голосуванням вони підтримали низку постанов, які сприяли створенню так званої Республіки Крим. Посадовцям загрожує до 15 років позбавлення волі. 58 обвинувальних актів скеровано до суду відносно колишніх депутатів Верховної Ради, 11 відносно депутатів Севастопольської міської ради і 2 обвинувальних акти відносно колишніх працівників прокуратури. Сьогодні колишнім 5 депутатам було повідомлено про підозру, державна зрада. Якщо вони тричі не з'являться до прокуратури, вони будуть також оголошені у розшуку. Бойовики з артилерії обстріляли житлові квартали Новолуганського. Є жертви серед цивільного населення. Про це повідомляють в штабі АТО. Обстріл почався о 17:00 з боку окупованої Горлівки. Наразі встановлюється кількість жертв та масштаби руйнування. Також екстрено організовується евакуація місцевих мешканців. Тим часом зранку стало відомо, що втрати на фронті серед армійців є. Напередодні на Світлодарській дузі біля селище Зайцево загинуло троє українських військовослужбовців. А на 19 грудня в Генштабі прогнозують наступ російських наймантів по всій лінії фронту. Цю інформацію підтверджують дані розвідки. Зокрема, ворог планує активізувати роботу своїх диверсійно-розвідувальних груп на військових об'єктах Збройних сил України, об'єктах енергетичної і транспортної інфраструктури, збільшити кількість провокативних обстрілів в бік наших позицій та житлових кварталів населених пунктів поблизу лінії розмежування. Міхеїл Саакашвілі побував в Генпрокуратурі. Щоправда, на допит не дійшов. Обмежився спілкуванням з журналістами в холі будівлі. Напередодні ж прихильники лідера руху нових сил спробували захопити штурмом колишній Жовтневий палац у Києві. Про ці події та реакцію на них далі в сюжеті. На Міхеїла Саакашвілі в Генпрокуратурі вже чекали журналісти. Поки давав інтерв'ю, його на допит покликав прокурор. Ви на слідчі дії викликалися. Ви будете проводити слідчі дії чи ні? Зараз мій адвокат вам об'яснить. І кричати на мене потрібно. А я вам говорю, заткніться і послухайте мого адвоката. Адвокат екс-президента Грузії каже, Генпрокуратура не має права викликати на допит його підзахисного, бо це нібито компетенція СБУ. Генеральна прокуратура не повноважна розслідувати і проводити допит. Виключно СБУ повинна проводити слідчі дії щодо допиту в тому числі. Прокурор каже, Саакашвілі надішлють повторну повістку, щоправда, коли і куди – невідомо. Підозрюваний Саакашвілі на даний час не виконав свої прямі обов'язки як підозрюваного, тому його буде повторно викликано для проведення знову цих слідчих дій.
Це буде визначено прокурором у необхідний час. Сам Саакашвілі каже, піде на допит тільки в СБУ, хоча саме Генпрокуратура інкримінує йому фінансування дій, спрямованих на захоплення державної влади. До цих звинувачень можуть додатися і нові. Напередодні черговий марш за імпічмент закінчився штурмом Міжнародного центру культури і мистецтва. Йти туди, аби облаштувати там координаційний штаб, закликав саме Міхаїл Саакашвілі. Ми зараз відсюда йдемо. Палац Жовтневий. И Жовтневе в палаце будет штаб нашего координационного совета. Після такого заклику колона прихильників Міхаїла Саакашвілі рушила до колишнього Жовтневого палацу. Поліція підтягнула туди посилені кордони нацгвардійців. Далі штовханина, сутички і сльозогінний газ. Мітингувальникам вдалося потрапити лише до холу колишнього Жовтневого палацу. Далі їх не пропустили кордони Нацгвардії. Пізніше Міхаїл Саакашвілі заявив, це була провокація влади. А поліція відзвітувала, що до лікарень потрапили 32 правоохоронців. У нас були команди просто стояти, і нас кидали різні цегли. Почали просто-напросто балончиком в очі так пшикати, і ти стоїш, дивишся, там в одного сльози, в другого там аж піна з рота валить. Медики оцінюють стан постраждалих правоохоронців як задовільний. Турбували і вчора головне біль, головокружіння, загальна слабкість, першіння в горлі. Але на даний момент вони відчувають себе добре. Штурм Жовтневого палацу вже засудили в посольстві США, Канади та Великобританії. У дипвідомствах зазначили, такі дії – це зловживання правом на мирний протест. Голова фракції БПП Артур Герасимов на Погоджувальній раді заявив, що Саакашвілі розхитує ситуацію в країні. Українська влада повністю поважає право людей на мирний протест. Але завжди бути проти того, щоб хтось розхитував ситуацію всередині країни силовими методами. Тим часом апеляційний суд сьогодні визначився, коли розглядатиме скаргу Генпрокуратури на відмову арештувати Міхаїла Саакашвілі в п'ятницю 22 грудня. Маргарита Потапова, Оксана Гуцул, Сергій Карапищенко, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. Криму присвятили день у Чернігові. Там зустрічали гостей з півострова та показали, Україна єдина і чекає на повернення Криму. З короваєм та кримсько-татарським прапором у Чернігові зустрічають заступників голови Меджлісу Ахтема Чийгоза і Юльмі Умєрова. Кримсько-татарські лідери спілкуються з військовими, що до останнього не лишали воєнні бази на півострові, а нині живуть у Чернігові. То, що сьогодні проходить тут таке мероприятие, його нужно, это очень важно. Для сознания людей важно, чтобы враг не спекулировал на том, что недопонимают прежде всего в Украине эту проблему. Государство Украина не состоится, если не вернет Крым. До Дня Криму у області провели відкриті уроки про півострів, показали дітям документальні фільми. На честь Дня Криму – концерт. На сьогодні Яра та Іміні на сцені виконували національні танці та співали кримсько-татарські гімни. Я сьогодні танцювала, розказувала стих і пела гімн. Ми вместе пели гімн український і татарський. Чернігов дуже цікавий, гостеприємні люди, дуже тепло нас зустріли. А до початку концерту вихованці музичної школи зіграли маленьким гостям народні українські мелодії. Для нас дуже велика подія те, що приїхали дітки. Приїхали діти, які показують нам традицію. Вони настільки красиві, вони настільки представляють майбутнє Криму, не тільки народу кримсько-татарського, а майбутнє Криму. Нам дуже подобалось все, що робить ваша обласна адміністрація. Якщо таких людей, як ваші руководителі, в Україні буде більше, то Крим обов'язково повернеться. От ці люди і роблять все для того, щоб Крим повернувся в Україну. Наступного року організатори хочуть зробити свято ще масштабнішим. Вікторія Аблязова, Ісля Пінка, Даніл Карп, Заман, АТР. Наразі це все. Більше розкаже мій колега Шевкет Наматулаєв вже менш ніж за годину. Залишайтеся з АТР.